Картини написані на передовій, в бліндажах і окопах, тепер можна побачити в музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Їх передала тернополянка Світлана Логуш, яка зараз на передовій, в одному з бойових підрозділів. 51 картина намальована на дошках із ящиків з боєприпасами. Ще задовго до повномасштабного вторгнення одна з наших землячок, наша тернополянка Світлана Логуш, прийняла рішення долучитися до збройної боротьби за незалежність нашої держави. Тоді вона була військовослужбовицею в батальйоні «Айдар». У вільні від несення служби час вона писала картини. Оскільки полотно здобути важко, зберігати, натягнути його на рамку, зберігати його також є дещо проблемно через побутові негаразди. В якості полотна вона використовувала частини дерев'яних ящиків з боєприпасів, з озброєння, з різних припасів. Ігор Войцехівський каже, картини написані з 2015 року. Ось маєте групу картин, яка були створені у 2022 році. На момент написання цієї картини вона перебувала в Сумській області. Це перед боєм, а це на передовій, одна з вогневих позицій з кулеметом. Далі ще в цій стороні є чотири портрети, виконані в чорно-білих тонах. Це також робота 22-го року. Другий зверху, зверніть увагу, молодий хлопчина, псевдо-нього кадет. Це син Світлани Логуш, він також воює. На картинах Світлани Логуш – бійці з Тернопільщини, які зараз воюють. Ігор Войцехівський не хоче розповідати про них, щоб не зашкодити їхній роботі на нулі. Натомість чекає перемоги і можливості кожного з них розповісти про себе безпосередньо. Це «Птиця Фенікс». Картина написана в 2017 році. Дуже символічно. Під час зачистки, знову ж таки, сірої зони в одній з місцин в Луганській області наші айдарівці проходили, дивилися, чи нема засідок, нема диверсантів. І в одній спаленій, розваленій хаті після попадань артилерійських снарядів, після пожежі, Світлана знайшла рештки вишитого рушника. І вишиття давнє, дуже давнє. Частинки цього рушника наклеєні на полотно. І далі домальований фенікс. Символічно, що як фенікс відроджується з вогню і попелу, так само і наша Україна відроджується з воєнних негараздів, з горнила війни. Оксана Максимлюк, Тарас Бурак. Суспільне новини, Тернопіль.